займаю посаду диспетчера 61-ї державної пожежно-рятувальної частини. На посаді з 2012 року. Мешкаю в місті Торець Донецької області. Народилась тут, на даний час і проживаю. Там стріляють. Селище Дружба. Ну, по-дружбі, що нічого робити? Ну, от туди вже не треба. А тут ще можна працювати. Наразі обстановка нам дозволить. Дозволяє виїжджати. Хлопці, в домі є хто? Хлопці, попала мінометка в середину хати. Вона там стерпить. Як вам? А ще заходиш, на прогар їзди пішли. Там пішли. Сань, давай на чердак. Ми будемо. Я зараз подав стол на прийом, прибули в кліні. Я зараз розміняю 22.18, прибули в місті. Саня, що він вжав? Магістраль, розвітлення. Один в дом, перший на кришу. Лестницу. Я начальник відділу організації профілактичної роботи Бахмутського районного управління підполковник служби цивільного захисту. Ваша робота? Основний напрямок моєї роботи – це профілактична робота, робота з населенням, а також я займаюся дослідженням пожеж. Як це відбувається? Тобто хлопці спочатку потушили все, а після того ви вже з'являєтесь? Так, да. Після ліквідації пожежі слідча оперативна група разом зі слідчим виїжджаємо і встановлюємо причину пожежі. Дані, візьми. На зв'язку. Артилерія. Пане, Кузенко, Антон Сергійович. Фаза прийняла, ні? Я фазу сьогодні прийняла. Телефонні дзвінки надходять до нас від заявників, як можуть надійти на міську лінію, лінію 101, так можуть надійти від служб взаємодії, також можуть надійти від головного управління. Це оцей телефон, на який приходять повідомлення. Отримавши повідомлення, ми натискаємо сигнал тривоги. В цей час особовий склад збирається, весь спорядження вдягають, заводиться оперативний транспорт. Ми встановлюємо взаємодію зі службами міста. Наразі, якщо це потрібно і необхідно, направляємо їх до місця проведення робіт. Поліція, швидка медична допомога. Цей журнал записується всі виклики. Це все записує. Дата, час і адреса. Ну, як були всі інспектори, то в нас був графік чергування. А з 1 квітня я заступила на чергування. І ось до сьогоднішнього дня я чергую одна як фахівець, як спеціаліст дослідження пожеж. Вот! Воду давай! Прийняла, вам помощь нужна или нет? Давай линию! Линию подай! О, хорошо! Да. Сейчас, я сейчас быстро собью.
Подержи рукав! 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 Буржуйка горит внутри! Буржуйка горит! Потушите! О, живой? Живой в организации. Тихо, тихо, я там провалил за дорогой. Еще один на крышу. Дуже багато у нас подій було, і ракетні обстріли по житловим будинкам, і пожежі на об'єктах дуже багато було за останній рік. І загиблі, і травмовані люди, які постраждали внаслідок обстрілу. Масштабні пожежі в СМТ Нью-Йорк внаслідок ракетного обстрілу. У нас тоді були, горіли складські приміщення. Дуже масштабна пожежа була. І через ворожі обстріли можливість ліквідувати її була обмежена, тому що це був дуже великий ризик для особового складу. Кажи, скільки вже їх було? З якого часу ведете цю книжку? Цей журнал у нас розпочато взагалі. Ну, цього журналу вистачає на 2-3 місяці наразі, тому що дуже багато викликів, дуже багато. Раніше такого журналу на півроку вистачало, а може і більше. Зараз ні, не вистачає. Жіноче таке питання. Так. Є якась чуйка, не пускаєш когось чи навпаки. Так. Там швидше забираєш. Я так не знаю, що це. Керівництво своє. Керівництво своє, тому що вони справжній зірець для нас. Вони постійно ризикують своїм життям. Вони намагаються врятувати якнайбільше. Не зважаючи на обстріли, не зважаючи на обстановку, вони сідають в автомобіль і виїжджають. І ми кажемо, ні, не треба, не їдьте туди, обстріл. От такі моменти, то ну, їх не зупинити, насправді. Якщо вони хочуть когось врятувати? В будь-якому разі виїжджають, в будь-якому разі. Готовы? Зафіксировано? Так. Ну що? Да. Як воно працюється, коли жінок вже ж тут мало? Працюємо з хлопцями. В нашій службі немає статі. Ми всі як одна команда, як одна сім'я. А з чим будуть? З картоплею. Клас. На всю велику родину. Будуть пиріжки, борщ. Зі сметаною. Все буде смачно. Сподіваємося. А як у вас так вийшло, що ви самі називаєтесь готувати? Хто хоче, той так, робить. Так. В кожному караулі є людина. Вчорашній зміниться начальник караулу. Мені вже сказали, що це твій чоловік. Так. Як воно працювати разом з дружиною? Куди ти? Дуже добре. Прошлі змінюється начальник караулу, він нас дуже полюбляє готувати, у нього свої рецепти. Ігор, да. Ти відповідальний. А як ви обираєте, що готувати будете? Ми перед зміною телефонуємо один одному, домовляємося, складаємо меню на день, вирішуємо, чим будемо хлопців готувати. Їдемо, купляємо продукти. І готуємо обід. Поки хлопці то воду возять, інколи обід затримується, все залежить від обстановки. Ви такі багатофункціональні, то всі в кожного по 10 якихось речей, які він виконує. Це що, так війна нас заставила? Раніше так не було, ні. Інколи там, якщо хотіли, готували, а частіше за все з дому приносили. Знімай. А наразі у багатьох сім'ї виїхали, евакуювалися. Дружин немає, готувати нема кому. А тут завжди гарячий борщ, суп, щось буде. Не надо. Гаряч. Балуйте ви їх. Напевно, є за що. Там ж як одна родина. Такі красиві виходять. Ну, у нас є час для відпочинку, встановлений розпорядком дня, але якщо є виклики, якщо є
пожежі, то дійсно ми не відпочиваємо, ми працюємо. А зараз це відчувається як ніколи гостро, тому що в нас такі події відбуваються в нашому місті. Тому дуже зараз хвилюємося, коли надсилаємо їх на виклик. Якщо чуємо, ще обстріл починається, морально дуже тяжко. І коли повертаються цілі неушкоджені, то дуже-дуже раді. Хотілося б більше. Хлопці виїжджають, виходять в пожежі, працюють і хочеться зробити більше. Ось. І навіть були такі думки, наче піти до Збройних сил України. Але потім розумієш, що нічого одна людина не змінить. І, мабуть, найкраще, що ми можемо зробити, це добре виконувати свій обов'язок, свою роботу робити. І це буде наш вклад. Повідомлення від заявників гостро теж зараз сприймаються. Дуже часто люди не контролюють емоції, благають про допомогу, і це дуже теж, ну, як фільтр, через себе все пропускаєш, а працюєш на автоматі. Як і потрібно виконувати, треба ж роботу. І ще один на кришу, лівий край розбирай. Зараз я туди зайду. Саня, рука у тебе? Надо лінію сюди. То горловка світиться чи Донець? Он глянь, під Юрою пролей. Говорю, почув чи ні? Отходи, Надя, отходь. Готов! Готов, вода! Да, у мене додому було 3 прильоти. Ну, знаєте, я працюю дуже давно, з 1995 року. В цей час дивилась на тих людей, в яких горе. І одні були спокійні, другі дуже емоційні, да. Але коли в мене сталася така трагедія, ви знаєте, я була дуже спокійна. І мої родичі та сусіди казали, ти себе вели так, як це не в тебе, а десь ти знаходишся на службі. Мені ж тут, в цьому будинку, треба буде ночувати і як забити вікна. Як захистити свою родину після того, як таке трапилося. І ви продовжуєте жити, і ви там налагодили якось щось, так? Так, налагодили. Мало людей залишилося. Ну, ми допомагаємо, чи може кому хліба привеземо, кому скупимося. У нас є своя машина. Кому допомагає? Худой прийшов, голодний, откормили, очистили, ветеринару свозили. В общем, он полноценно спасенный кот у нас. Она ревнует все время очень. Когда Кузю надо на себя обратить внимание и... Меня. А що буде на вечерю? На вечері у нас буде печень куріна в соусі кисло-сладеньком, з грибочками, з овочами, макарони, салат з капусти з огурцом. Кузя теж. Кузя головний. Він же печоночку дегустував. Бойовий. Вам приходилось людей вмовляти, щоб вони поїхали з якогось місця, де вже гаряче стає? Приходилося. Ми разом з співробітниками поліції виїжджали до багатодітних родин. З ними проводили бесіди і погоджувались люди. Ви більше з чим стикаєтесь, що боляче вам стає від того? Ну, це діти. У них зараз немає дитинства. Що саме в твоєму житті змінилось після початку повномасштабного вторгнення? Все змінилось. Було дано наказ виїжджати, особливо жінка, а я є жінка. Основне моє керівництво – це в Бахмуті, а територіально я тут працюю. Ну, керівник тільки прийду на службу, каже, ви ще не виїхали. Говорю, та ні, я тут. Всі молоді фахівці виїхали, тому що у них є діти, а в мене син вже дорослий. Він працює в поліції. Ну, так от і залишилося. Трагедія
сталася 10 березня 2022 року в головному управлінні. Є такий фахівець, Панков Олексій Сергійович, з яким я працювала, який допомагав мені, як мене назначили на посаду. І коли прийшла така інформація, я 3 дні навіть нічого не їла. Для мене це була трагедія. Як він загинув? Був прямий авіаудар в головному управлінні. 30 років там сім'я залишила, діти. Це трагедія була всього нашого головного управління. А якщо ти працював з цим чоловіком, це дуже було тяжко. Моя родина розкидана по Україні. Старший син в мене знаходиться на Західній Україні, в Івано-Франківську. Він навчається в університеті внутрішніх справ. То свою дитину я не бачу вже рік, зовсім не бачу. Менша дитина, ми евакуювали сина до міста Дніпро. І наразі він з бабусею знаходиться там, в безпеці. Але мрія в нас одна на всіх. Дуже ми хочемо, щоб скінчилась війна. Нам треба перемога всім. І це, мабуть, наше спільне бажання, тому що тоді наші сім'ї повернуться додому, діти повернуться, і все буде добре. Що вам за мене? Все нами сумуєш? Я бачу зараз навіть очі, так? Так, дуже, дуже сумую. По відеозв'язку бачитись, вони за тебе переживають? Так, так. Навчається менший. Я теж з тобою плачу, вже так можу. Вибачаюсь. Менший навчається в 4 класі. Кожного дня ми робимо уроки по відеозв'язку. Старший син також постійно дзвонить, турбується. Особливо, коли відбуваються обстріли міста, він постійно телефонує, постійно. Мама, як ви там все живі, здорові, все добре. Ну, хочеться, щоб всі ми об'єдналися. Дуже хочеться. Дякую. Нехай все буде так. Ну, ми віримо в перемогу, дуже віримо. Якщо ти комусь потрібен, значить все буде добре.